На Миколаївщині російські війська обстріляли обласний центр та громади Баштанського та Миколаївського районів, пошкоджено інфраструктуру громад та приватні будинки. Подробиці далі. У Миколаєві контррозвідка Служби безпеки виявила ймовірного російського агента, начальника комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Спецпризначенці Служби безпеки України затримали чоловіка під час наради у міського голови. У Миколаєві волонтери організації «Благодійний фонд «Воїни добра» роздали близько 120 гарячих обідів. Гумдопомогу розвозили адресно легковим автомобілем. На Миколаївщині протягом доби 20 жовтня російські війська обстріляли обласний центр та громади Баштанського та Миколаївського районів. Про це повідомила прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації. Місто Миколаїв 20 жовтня близько 9 ранку російські війська обстріляли із зенітно-реактивної системи С-300, влучили по території колишнього авторинку. Травмованих немає. У Миколаївському районі російська армія завдала ракетного удару по Мішково-Погорілівській громаді, пошкодили інфраструктуру громади, загиблих немає. 21 жовтня о 6:50 росіяни з реактивних систем залпового вогню влучили по узбережжю Кузрубської громади. Руйнувань та загиблих немає. У Баштанському районі тривають обстріли Березнегувацької громади. Інформація щодо пошкоджень та поранених уточнюється. У Широківській громаді 20 жовтня з 16:30 до 17:30 російські війська обстріляли село, влучили по подвір'ю житлового будинку та пошкодили господарчі прибудови. Загиблих немає. Втрати російських військ станом на 21 жовтня. Особовий склад – близько 66 тисяч 750 осіб. Танки – 2573 одиниці. Бойові броньовані машини – 5258 одиниць. 1648 артилерійських систем. 372 реактивні системи залпового вогню. 189 засобів протиповітряної оборони. 269 літаків. 1325 безпілотних літальних апаратів. 243 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4006 одиниць. Спеціальна техніка – 147 одиниць. 16 кораблів та катерів. Збито 329 крилатих ракет. Слава ЗСУ! У результаті спецоперації у Миколаєві контррозвідка Служби безпеки затримала ймовірного російського агента, одним із завдань якого було організувати потужну агентурну групу спецслужб Російської Федерації. Ним виявився начальник комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Разом з співробітниками СБУ ми прибули на нараду, де був присутній цей чиновник. Одразу скажу, що це було не в міській раді і не в моєму кабінеті, як пишуть деякі ЗМІ, бо в мене від початку війни немає свого кабінету, ми не знаходимось і не працюємо у міській раді. Тож СБУ вручила підозру цьому працівнику і затримала його. Я одразу на тій же нараді всім присутнім під камеру сказав і зараз повторюю, що так буде з усіма, хто посміє зрадити нашу державу. Звичайно, ще буде суд, і саме суд винесе вирок. Але я вважаю, що за співпрацю з окупантами має бути найвища міра покарання. Встановлено, що чоловік надавав ворогу персональні дані військовослужбовців Збройних сил України, Служби безпеки України, співробітників Національної поліції і обласної прокуратури. Також передавав росіянам списки загиблих українських захисників. Крім цього, посадовець збирав розвіддані про дислокацію і маршрути переміщення підрозділів Збройних сил України по території регіону. Іншим його завданням було інформувати агресора про роботу об'єктів критичної інфраструктури Миколаєва та інші закриті питання, які обговорювались під час нарад у міськраді. Наразі у межах кримінального провадження розпочато слідчими Служби безпеки України за частиною 2 статті 111 «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». Кримінального кодексу України вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
У Центральному районному суді Миколаєва відбулось підготовче судове засідання за обвинуваченням миколаївця за двома статтями Кримінального кодексу України. Стаття 436-1 – виготовлення поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів. Передбачає обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на такий самий термін з можливістю конфіскації майна. Стаття 436-2 – виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників, карається виправними роботами строком до 2 років або до 5 років арешту або позбавлення волі на строк до 3 років. В рамках підготовчого засідання винувальний акт визнали таким, що відповідає вимогам законодавства. Судовий розгляд справи призначили на 25 листопада. У Каштановому сквері Миколаєва 21 жовтня завершили роботи з обкладання пам'ятника Святому Миколаю мішками з піском. Його обклали мішками з піском та накрили тентом, повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сінкевич. Роботи тривали 3 дні, їх проводили працівники комунального підприємства «Миколаєв Електротранс». Понад 200 мільйонів гривень заборгували міські абоненти комунальному підприємству «Миколаївводоканал». Потужності тим часом готують до зими та адаптують до агресивної води у мережах. Закуповують нові агрегати. На даний момент ми ставимо насос на низьку зону. У нас працює один агрегат, один в резерві. Но він високовольтний, потребляє електродвигатель 1000 кВт. Даний двигун буде стояти на 450 кВт. От це різниця в економії електроенергії. І після того, як ми змонтуємо новий насос, ми старе обладнання, яке вже морально устаріло, будемо демонтувати. Дане обладнання вже було заказано під цю воду, яку ми отримуємо на сьогоднішній день. Так що будемо надіятись, що цей насос відпрацює положений срок по гарантії. Заборгованість перед водоканалом складає вже більше 200 мільйонів гривень, десь близько 210 мільйонів гривень. Це дуже для нас критично. На ці кошти ми могли б зробити багато роботи, ми могли б замінити труби, ми могли б закупити насосне обладнання. Тому це для нас це дуже критично. Одяг, іграшки, питна вода – все це надбання організації «Воїни добра», в якій задіяно близько 40 волонтерів. Допомагають усім, чим можуть – переселенцям, багатодітним родинам, особам з інвалідністю, військовим та людям, в яких пошкоджені будинки, розповідає співзасновниця фонду Наталія Компанієць. Волонтерити почали просто як представники Федерації повітряних зміїв з перших днів війни. Оскільки завдання у Федерації інші, 7 червня зареєстрували фонд. Перший договір співпраці у нас від 1 березня з Червоним Хрестом. У нас невеликий фонд, і такі невеликі фонди, вони живуть за рахунок того, що допомагають друг другу. Завдяки разовій фінансовій допомозі у розмірі понад 4 тисячі євро від французької організації «Ukraine Media» вдалося додатково запустити програму «Гарячі обіди». Порції, які закуповують вже 2-й місяць в одному із миколаївських закладів, Наталія Компанієць, голова організації Сергій Яструб, самотужки розвозять адресно. В основному близько 120 пайків раз на 2 дні. Це обов'язково гарнір, щось м'ясне і салат. Що в будинках, в районах у нас є уповноважені особи, які нам подають списки, і тоді ми завозимо продуктові набори. Уповноважена особа роздає це і подає нам обратно відомості з підписом та фотозвіти. Жителька Миколаєва Галина отримала близько 50 гарячих обідів для мешканців будинку. Ми дуже благодарні фонду, що вони вже не перший раз нам привозять їду, підкармлюють нас в таке тяжке час. В основному у нас Оксана всім цим займається. Ну, зараз вона на роботі, займаюся цим я. Також волонтери привезли гарячі обіди в благодійну організацію «Юнітус», яка надає психологічну допомогу містянам. Її кейс-менеджер Світлана Гуріна вдячна за піклування про миколаївців. Їх одягають, підкармлюють, привозять обіди маленьким нашим родившимся деткам, памперси
привозять. Наразі в планах волонтерів поїхати за гуманітарною допомогою за кордон, адже деякі іспанські, польські та німецькі організації повідомили про готовність надати воїнам добра партію продуктових наборів та одягу, кажуть волонтери. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Прийшла отримати волонтерські овочі Валентина, мешканка села Шевченкове. Жінка розповідає, цього року врожай не вродив. На городі доводилось працювати під вибухи. По 10 кілограм на чоловіка, на строї 30 кілограм. Все будемо робити. І на борщ, і на деруни, і на вареники. На все піде. Зима велика. Ми до цього вирощували свою. Ну цей рік дуже тяжкий був і поганий врожай. Міленька така. Збирали під бойовими діями. Отак сипаємо, чуємо бахки, побігли. Посиділи в укритті, прибігли, далі робимо. В село поступово повертаються місцеві жителі. Станом на 21 жовтня проживає близько 500 людей. Усі овочі, що привезли у село, розділили між людьми. Кожен отримав по 10 кілограмів картоплі. 10 кілограмів дали картошки. Я садила, але діло в тому, що сажала з опасністю і вже не копала, во-первых, із-за погоди, во-вторых, вона мелка, тобто не уродилась. Тобто картошки нету реально. Усю гуманітарну допомогу організував і Ярей Павло. До збору 10 тонн овочів для жителів села Шевченкова долучилась тернопільська громада. Села Тараш, села Бодаки допомога. І організувала цю допомогу, ще оцю велику машину загрузила тернопільська єпархія, а отець Василь загрузив оцю 4-тонну меншу машину, загрузив отець Василь і батьки мої. Значить, допомога прийшла картоплями. Ми взагалі просили, щоб нам городину прислали через те, що із-за бомбардувань частих люди не могли, навіть хто посадив городину, не могли зібрати, бо багато людей гинуло на городах. Ми знаємо, що у нас 5 чи 6 чоловік загинуло саме на городі, збираючи урожай. То люди передали капусту, морку, буряк, картоплю. Городину для шевченківців передали тому, що в цьому році люди не змогли працювати на своїх городах через постійні бойові дії та обстріли з боку російських військ, розповідає отець Павло. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.